Доброго раночку. Ну, все в нас як завжди. Кеті копає, а я насолоджуюся погодою. Боже, як таке може бути? У нас зараз вже 8 ранку, плюс 9. Сонце, немає вітру. Краса неймовірна. Ми гуляємо, а там десь в Чернівцях все засипало снігом, мінусова температура, Боже, там таке робиться аварії. От така в нас величезна країна Україна. Так, в центрі тепло, да, юг теж тепло. А от там на западній отаке робиться. Ну, все одно весна переможе. Скоро Пасха, все це закінчиться, все буде нормально. Так, пішла я забирати м'ячика та підемо далі. Що оце за морда вся в піску? Що оце таке? Подивіться. Да, подивіться на оцю собаку. Вона викупалась, а тепер качається. Відстань від мене. А тепер качалася, падала і качалася ото як лоша. Ну, хоч витрусись, давай. Трусись, давай. Ой, не знаю. Кеті, Боже. Ну, це ж не собака, це, ну що, ну 9-та година, треба йти додому. А воно оце таке... Викупалась, викачалась і качається, падає. О, ну, пожалуйста. Отак. Отак от. І оце, що я. Отак от. Ну, оце кажуть, собачки лапки миємо. Ага, ми купаємось 3 рази на день. Бо отак от, да, отак. Да, що, Кеті, холодно, да, після води? Пісочок, мабуть, тепленький, да, холодно. Отак. Ну, все, пожалуйста. І кажуть, сьогодні свято велике, дома нічого не треба робити. А як же ж нічого не робити, як оце принесе піску додому стільки? Да. Трусися. Давай. Да. Ні. Пішли. Пішли додому. Вже все одно вже нічого нас не спасає. Все равно. Ага, оце забираємо? Забираємо це, да? Усім привітик. Так, це я знімаю прям для Асі, персонально для Асі. Я вже все попакувала. Дивіться, отам сидить Маша. Вона мені тільки написала, що вона тільки в маршрутку сіла, а я вже хочу, щоб вона їхала назад. В неї дергається глаз, у Маші дергається глаз. Каже, немає 3 часа на роботі Асі, в мене вже сіпається глаз. Так. Да, всіх розігнала, дивіться, нікого. Ми з нею вдвох нікого. Всі втекли, ніхто не вивіз такої напруги. Всі втекли, бо Маша кидається на всіх. Так, але ж я вже все напакувала. Ось, так, вони всі щось від неї хочуть, а вона нічого не знає. Вона мені намагається напечатати усі накладні. В общем, всі зрозуміли. Без Асі... Лосини ти вже запакувала? Пакую, воно лежать. Зараз запакую, відмічай. Так. Я вже вдома. І оце, користуючись нагодою, що про магазин розповідаю. Дивіться. Отакий плащ. Зараз я його надіну на себе. Ну, от. От ціна. Купляли по великій скидочці. Я зараз надіну на себе. Може, комусь потрібно. Буду дуже рада відправити. Зараз тканина дуже класна. Ну, просто от. І підкладка якісне, ну я не знаю, що як сказати, воно, ну і не
під дощ, можна під дощ, можна. Так, він такий легенький, як вітровка, так? Він без цієї підкладки. Легенький, так. Класний. Ой, ну хто це прибіг по плащу ходити? Ану, злазь звідси. Так, зараз я надіну на себе. Теті, ти заглядаєш теж, далі я буду на себе вдягати. Так, тут написано «Еска». Але ж, я вам скажу, що, по-перше, треба, щоб, ну, можна, у мене 160 зріст, але ж можна і вищу людину, чим я, і на розмір, ну, якщо у мене 44, то можна, в принципі, 46 теж буде нормально. Дуже класний плащик, дуже класний. Так, тут пуговички, гудзики. Так, на гудзиках, на таких. Ну, він, ну, я не знаю, ну, дуже якісний. Мені Маша надарувала стільки цих, і кожану курточку, і в мене плащ мій шкіряний. Ну, в общем, розумієте, так? Ну, нема куди мені носити. І вітровки. Ну, все, я оце, ну, дивлюся, ну, куди? Нема куди мені. Так. Бачите? Ну, рукава, тобто людина може бути трошки вище зростом, там 165. Хоча отут, ну, як би по талії нормально. Кармашки, капюшончик, класний капюшончик, вообще класний. Ну, дивіться. Ну, отут. Ну, якщо трошки вища людина, буде вища. Ну, в общем, класний плащ, 800 гривнів. Може, хтось захоче, звісно, з України, то по Україні я можу відправити без проблем. Так, ну і що ще ж я кажу? Не обов'язково 44-й, можна 46-й. Тут підтягуються шнурочки. Ну, по ширині тут, ну, він, ну, доволі можна набагато ширшу, чим я. Так? Ось. Що це тут у мене вже клацає? Ну, кому треба вуще, підтягну. Кому ширше, можна ширше. Замовляйте, буду рада. Катюня в мене отут лежить. Поряд. Лежить поряд. Зараз я її покажу. Воно, дивіться. О. Наблюдає за мною. Да? Наблюдає за мною. Боже, я сьогодні, звісно. До речі, всіх зі святом. Сьогодні Благовіщення. Всіх зі святом. А ми з Катюнею Сашу відправили на базар. Тому підемо знову гуляти. Бо зранку гуляла я, у нас же ж черга. Я гуляю зранку, Саша в обід, а я знову ввечері. Бо він не любить гуляти з Кеті, коли темно. А я її вивожу десь в 10, а то і десь на пів одинадцяту, ну, бо ми зранку любимо поспати. Ну, зараз, Кеті, ми прокидаємося десь, ну, ми прокидаємося в 7 годин ранку, поки потягнулися, поки пообнімалися, ну, десь пів восьмої. Да? Десь пів восьмої ми шльопаємо гуляти. Так що отак.
Якщо щось буде цікаве, когось зустрінемо, яких собачок, то буду знімати. А якщо ні, то що тут знімати? Як вона ямика риє. Що ти? Так, вообще відвернулася. Ігнор. Каже, товста, товста. Ну, кажу, яка? Собака красивая моя. Да, моя красивая. Ну, хтось худий, хтось стрункий. Хтось товстий, а комусь потрібно бути просто гарній собаці, так? Просто красуня. Ти моя красуня, такая, да красуня. Що? Що не так? Що не так? Дай поцілуй. Каже, не можна з собакою цілуватися. Як це не можна цілуватися з собакою? Ну, як це не можна? Як оце можна її не цілувати і не обнімати? Вушко там чухається, вушко. Да, отак. Все, пішли гуляти. Пішли з нами всі гуляти. Йдемо всі разом. Ми без м'ячика. Гриземо паличку. Казала, всі пішли гуляти з нами. Отак і гуляємо. Якщо не м'ячик, то паличка. А паличка навіть цікавіша. Так можна її пообгризати. Да, зубки почистити паличкою, да? Да, отак, отак хвостиком. Так, може ми і Сашу зустрінемо, бо він вже повинен десь з базару йти. Казала Катюні, що будемо Сашу зустрічати, а він пішов не через той магазин, через який ми чекали. Пішов у молі. І телефонує, каже, що купляти. Кажу, Кеті, все, побігли додому, бо він вже з другої сторони. Все, пішли, але ж вона стоїть. От так от. Так, іти не хоче. Бо набігалася вже з тими паличками. Так що йдемо додому. Що, Катюня, прогулянка-прогулянка, а обід за розкладом. Яйце з м'ясом та з курячим бульйончиком, так? Смачного. Я побігла збиратися на роботу. Ще раз всіх зі святом. Усім до побачення. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черних.